пролунало два вибухи в Луганську. Як ви вважаєте, це робота сил спеціальних операцій чи це якісь інші речі? Ворог тримає себе в напрузі. Те, що діями українців ми постійно тримаємо його, знаєте, в градусі постійного страху і очікування. Це саме найголовніше. А хто потім попав туди, саме чи ми розберемося пізніше, я думаю, це буде більш правильно. І те, що під ворогом горить не тільки земля, а вже підгорає його срака, пробачте, як не при дамі буде сказано, це дуже добре. Це якраз те, що дозволяє нам досягати певних результатів, економлячи ресурси власні. Бо коли ворог розуміє, що десь є рух супротиву, рух опору, він вимушений знімати з фронту певні підрозділи, тримати їх в тилу для охорони об'єктів, які важливі для ворога.